першою до однієї з двох перукарень, де погодились приєднатись до акції, прийшла Ірина Недогуль. Жінка виховує двох дівчат – 12 та 5 років, які не чують через генетичне спадкування. Ірина розповідає, часу на себе майже немає, тому годину в салоні сприймає як подарунок. Даєте таку можливість нам, батькам, приділити увагу собі. Не завжди є можливість побігати по салонам. По-перше, немає часу, по-друге, все в першу чергу дітям. Для себе вже думаєш, то грошей немає, то часу немає, то хворієш, то ще щось. І перше враження тут, я дуже радію. То дійсно зробили мені красу. Я 2 роки не була в перукарні. Наступна за записом – Вікторія Кузнєцова. Жінка не працює, адже її дитина потребує цілодобового догляду. Говорить, для неї похід у перукарню – це відпочинок, нові враження та задоволення. Так як не вдається поєднувати роботу та реабілітацію дитини, то нас утримує чоловік, він наша опора. Хотілося б завдячити за такі моменти. Так як такі жінки, як я, не можуть щомісяця звертатись до індустрії краси. А хотілося б завжди мати красивий вигляд, особливо перед 8 березня. Перукарка Алла Пекарська вже кілька років бере участь у всіх проєктах фонду «Доброта та довіра», де необхідна робота стиліста. Відсьогодні раз на місяць повний робочий день робитиме зачіски жінкам, які виховують дітей з інвалідністю. Ці дівчата, вони насправді бачать так мало всього хорошого, тому що просто немає часу. Тому що, в принципі, народження здорової дитини змінює життя жінки. А при народженні дитини, яка хворіє, то взагалі змінюється все кардинально. От сьогодні перша дівчина пішла, оченята її блищать, вона радісна, щаслива. То це ж чудово. Я питаю, чого б хотілося дівчатам. От перша дівчина Іринка прийшла і каже, я не хочу радикально нічого змінювати, довжину волосся. Я зробила її коротше, ніж спочатку планували, для того, щоб їй було комфортно і зручно. Їй дійсно дуже красиво в цьому образі. Я, як професіонал, я беру на себе відповідальність змінювати їх. Ініціювала проєкт Валентина Ткаченко. Заснований жінкою благодійний фонд опікується родинами, де виховують дітей з інвалідністю. Всі її акції направлені на підтримку таких сімей. Та окремо триває робота з мамами, говорить Валентина. Тому що догляд за дітьми з важкими діагнозами у батьків забирає весь час та сили. Щоб мами могли раз на місяць обслуговуватись в одній з двох перукарень у професійних перукарів, перетворити себе, підстригтись, пофарбуватись, зробити себе красивішою жінкою. Я думаю, цей проект набере обертів, тому що ці мами варті уваги, не тільки їх діти. Жінок можна робити щасливими у різні способи. Сьогодні у двох перукарнях протягом дня прийняли 8 мам особливих дітей, розповідає Валентина Ткаченко. Наступного місяця це можуть бути інші жінки. Списки тих, хто потрапить до перукаря, Валентина складає заздалегідь. При фонді є 120 жінок, які виховують дітей з інвалідністю. Загалом підопічних понад 400. Нагадаємо, в листопаді 2020 року аналогічна акція стартувала для дітей з цих сімей. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.